Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я вас спробую здивувати двохколірним помідором. Червоні, рожеві і оранжеві вже всі бачили, а двохколірні зустрічаються нечасто. Сорт називається сиреневий закат, бузковий захід. Зірваний сьогодні. Кущ виглядає ось так. Станом на 11 серпня у теплиці вони тільки почали дозрівати. Ну, але буки теплиці для провітрювання вже зняті, тому вважаємо, що він майже на вулиці росте. Має от такі симпатичні грона двохколірні, які потім робляться червоно-фіолетові. Є на вулиці такий же кущ, він високорослий, такі ж грона. Зараз спробуємо на смак. Помідор щільний, соковитий, кисло-солодкий на смак, дуже ароматний. Звичайно, він приваблює своїм подвійним забарвленням. Рекомендую для вирощування бузковий захід. Успіхів та щедрих врожаїв!